В Одесі під час урочистостей з нагоди відзначення Дня військово-морських сил Збройних сил України відбулося погашення конвертів «Україна чекає на вас», присвячених бранцям, заручникам і політв'язням, які перебувають у в'язницях Російської Федерації та на окупованих територіях України. Погасили конверти міністр оборони України Степан Полторак та директор Одеської філії акціонерного товариства «Укрпошта» Сергій Дрозд. На конверті зображена картина художниці Беати Куркуль «Маленький кораблику, повертайся додому», яка була створена на підтримку українських моряків, що були незаконно затримані Російською Федерацією в районі Керченської протоки 25 листопада 2018 року. Я би хотіла сказати велике дякую взагалі людям, які пишуть і підтримують хлопців. На початку нашої виставки, будемо так казати, ми друкували самі конверти і просили людей писати листи. І зараз до нас долучилися за нашим проханням «Укрпошта», вони видали конверти, чудові конверти, тиражом 50 тисяч, які можна зараз придбати в будь-якому відділенні «Укрпошти», написати листа як морякам, так і між собою. Але це все ж таки буде підтримка і нагадування про наших хлопців, що вони в полоні і що ми їх чекаємо додому. Дуже представительна якраз на конверті експозиція і самого конверта, і марки, символ Одеси, і символ жени моряка, яка відправила свого мужа в дальній путь. И, собственно говоря, ждет, когда он вернется вместе с ребенком. Поэтому тематическая выставка сегодня, да, ожидание наших моряков из полона. Вот, мы, собственно говоря, приурочили выпуски конверта и гашение марки к этой процедуре. Після погашення поштової марки міністр оборони України зустрівся з родинами військовополонених українських моряків. Степан Полторак подякував рідним та близьким моряків за мужність, витримку і наголосив, що Україна робить усе можливе, щоб вернути хлопців додому. По завершенню зустрічі родичам моряків було вручено знаки народної пошани «Хрест Калнишевського» за гідність у полоні. Повертайтеся швидше, хлопці, ми чекаємо вас.